Ми виграли суд, тому що водій нічого не порушував абсолютно. Рафік Гадіров – директор фірми перевізника. На водія однієї з його маршрутів склали адмінпротокол. Кермувальник перевозив 17 пасажирів замість дозволених кабіном 10. Людей довести з пункту А до пункту Б живими і здоровими – це найголовніше завдання водія. А коли на водія перекладають додаткові обов'язки – контролювати кількість людей – без питань. Він буде казати, а чи будуть його слухати люди? Ось та сама маршрутка. Вона курсує з центру до П'ятихаток. Ці кадри Суспільне фільмувала майже 3 тижні тому. Патрульні складають протокол. Водій Володимир Коломієць каже, пасажирів його ігнорували. За те, що я узяв перевіз, у мене було 4 платних пасажири і 13 безплатних, тобто згодчиків. Мене зараз будуть штрафувати чи щось робити. Слухання відбулось наприкінці березня. Складу порушення Феміда не знайшла і провадження закрила. Протокол про правопорушення складений з порушенням, а саме за відсутності свідків. Всього від початку карантину на водіїв було складено 4 адмінпротоколи. У більшості випадків патрульні обмежуються попередженням. Таких бесід за день може бути понад 500, каже прес-секретар облуправління Дмитро Гайдук. Знімати з себе провину, наприклад, і перекладати її на патрульну поліцію, цього не варто робити. Потрібно усвідомлювати, що які можуть бути взагалі наслідки. Ігнорування саме умов карантину, ігнорування чинного законодавства. Якщо вже є явні факти ігнорування даного законодавства, то безпосередньо ми реагуємо належним чином, складаємо адміністративний протокол. Гайдук каже, якщо пасажири відмовляються виходити з транспорту, водій може викликати патрульних самостійно. Нині на Харківщині, згідно з реєстром, 50 протоколів про порушення режиму карантину. 2 з них – щодо перевезення пасажирів. Провадження по одному закрили, по другому – обмежились усним зауваженням. В інших ухвалах йдеться про порушення карантину через торгівлю. Жодного штрафу за цими постановами в області не виписано, каже юрист Володимир Ресенко. Суди відмовляються застосовувати стягнення у вигляді штрафу за адміністративне правопорушення і ретельно ставляться до вивчення всіх обставин справи, всіх доказів по справі, і десь 90% протоколів, які до них доходять про адміністративне правопорушення, відправляють органам поліції на доопрацювання, на дооформлення. Штраф за порушення правил перевезення – від 17 до 34 тисяч гривень. Штраф, як і будь-яке покарання, він повинен відповідати, скажімо так, рівню інших покарань за інше правопорушення. Ну, той же водій, якщо порушить правила дорожнього руху і приїде на червоне світло, найменше платить штраф, ніж якщо в його салон зайде 11 людина. Альона Рязанцева та Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків.